Якщо ми самі себе не поважатимемо, нас ніхто не поважатиме. Я читаю в інтернеті, пам'ятаєте, місяць тому Зеленський десь там в Юрмалі виступав і порівняв Україну, мою рідну країну, порівняв із проституткою і порноактрисою із німецького фільму. І коли я дивився в Фейсбуці, виявляється, є ідіоти, які виправдовують, мовляв, це він критикував владу. То як ти хочеш критикувати владу, то критикуй владу, але не Україну. Тому що це батьківщина, це мати. І називати рідну матір проституткою і порноактрисою, яка дає з усіх сторін, у будь-якій нормалі у Росії Зеленського б за це вже не просто заборонили б виступати, а вже б десь був би на Соловках. А в нас, виявляється, це менталітет меншовартісний. Коли Росія окупувала частину нашої території, вбиває наших військових, чиїхось синів, чиїхось братів, чиїхось чоловіків. І в цей час виявляється, що в Україні, в Києві є люди, які підуть на концерт російських артистів, які підтримують ці вбивства і будуть ще їм аплодувати, і платитимуть гроші за квитки на те, щоб на цих мав піти із дресированого кремлівського цирка. Тому я вважаю, що це ознака меншовартості і неповаги до самих себе. Якщо люди стверджують, російські артисти, що Путін проводить правильну політику проти України, що окупація Росією частини нашої території – це правильно, то виступайте в себе, нічого їхати сюди. Крім того, я просто боюся, що це провокування насилля. Якщо влада не вживає заходів, ну прийдуть небайдужі громадяни і винесуть ту Корольову перед ногами із сцени. Для чого? Щоб потім по російських каналах і по світових каналах показували картинку на весь світ, які тут бандерлоги, фашисти, нацисти по Києву ходять. Тобто я вважаю, що це ще й провокації для того, щоб таким чином дискредитувати українську державу. Але наша сторона провокує, наша... тому що вона дозволяє абсолютно їм їхати тому, на територію України. Тому що вони ялові, тому що вони не здатні прогнозувати наслідки, тому що вони не здатні передбачати події. Є Служба безпеки, є Міністерство закордонних справ, врешті є загальновизнані інструменти, зокрема оголошення персоною нон-грата, заборона в'їзду в Україну. І все, і не буде можливості сюди заїжджати. Для цього не обов'язково парламенту приймати якісь рішення. Для цього є спеціальні служби. І ми маємо десятки випадків, коли небажаним персонам забороняють в'їзд в Україну. Натомість у нас дозволяють. Це показує, що ми значно недопрацьовуємо, тому що коли ми говоримо про перемогу у війні, то це не лише військова зброя, це цілий набір інструментів, дипломатичні, інформаційні, культурний простір. Перемога над російською агресією – це коли ти читаєш українські книжки, коли ти говориш українською мовою, коли ти любиш Україну, коли ти її поважаєш і коли ти не принижуєш свою рідну матір. Я з повагою ставлюся до людей, які розмовляють російською мовою. Це їхнє право. Але коли йдеться про національні інтереси України, то ти не можеш дозволяти тим, хто причетний до агресії, тим, хто, вони ж податки платять в Росії з виручених тут в Україні коштів. І на ті податки фінансується російська армія. Тобто кожен, хто купує російське, кожен, хто платить за ці концерти, фактично фінансує російську армію, яка вбиває наших людей. Дякую, пане Олеже.